Кілька наступних годин вони проведуть у приємному товаристві. Своєю творчою задумкою з глядачем ділитиметься колектив «Артез». Ну, наверное, в первую очередь удовольствие, потому что ансамбль хороший, приятно смотреть всю їхню роботу. Я думаю, що удовольствие буде большое. Молодці, вони молодці. «Артез» – лучший. Танцевальний колектив «Артез» і студія завжди радують суми, сумчани. Ми от з ребенком з нетерпінням чекаємо такого праздника, особливо в День защиты дітей. Огромне спасибо всім організаторам. Яскравий грим і незвичні костюми. Поки глядачі налаштовуються на виставу, за лаштунками кипить робота. Артесівці приміряють нові образи. Я злая волшебниця Гінгема, ужасна. А могу ще зробити так. Мені так удобно. До прем'єри лічені хвилини. За мить глядачу повідають казкову історію смарагдового містечка. Костюм железного дровосека, от ще колпак. Знайомтесь, це мої друзі Лев. Тошка, она, в принципе, всегда была со мной. Я самая обычная девочка, которая живет в Канзасе. И меня как бы принесло в волшебную страну ураганом. Поруч із звичайними персонажі казкові, різні за характерами, але однаково яскраві. Цим незвичним створінням місце на чарівній галявині. Мить, заради якої вони довго і натхненно працювали. Відчиняються куліси, а з ними – віконце у світ добра і пригод. Хоробрість, щирість і відданість – всі ці якості знадобляться героям під час їхньої подорожі чарівною країною. А особенность этого спектакля есть то, что здесь синтез искусства. Ребята выступают как актеры, так и танцоры. Соединение хореографии и актерского мастерства. И к этому моменту мы шли целый учебный год, и сегодня они показывают результат. Вы знаете, очень захотелось отвлечь внимание детей от планшетов и айфонов и как бы сказать им, что самое главное – это мудрость, это доброе сердце, это смелость и храбрость. И вчера я спросила, у одной девочки маленькой, второй класс, я спросила, в чем смысл спектакля. Подумала и сказала, что смысл спектакля в том, что есть выход из любых ситуаций. Врешті герої казки отримують те, про що мріяли. Лев – хоробре серце, головна героїня Еллі – омріяну путівку додому. Самі ж артесівці – щиру любов і визнання публіки. Вистава «Чарівник смарагдового міста» стала фінальною крапкою у яскравому першочерневому марафоні. Були майстер-класи, і малюнки на асфальті. Розумієте, і сьогодні для наших дітей і дорослих виступали творчі колективи, які з'їхалися із різних районів і міст нашої Сумської області. Десь 80 дітлахів буде брати участь у театральному цьому дійстві. Тому дуже приємно, що діти відвідують залюбки заняття і презентують свою творчість, свої вміння, свою майстерність. Ми хочемо всі дружно нашим театром танцю поздравити всіх діток України і нашого міста. Саме головне – пожелати йому. Крепкого здоров'я, добра, щастя і волшебства в їх житті.